Команда «Кривий Ріг» КНУ КДПУ продовжує перебувати в лідерах першої групи чемпіонату Вищої ліги України. У вихідні підопічні Сергія Корабльова зіграли два матчі з другою командою Дніпра і в обох випадках виявилися сильнішими за географічного сусіда. У суботу рівною гра була лише у першій чверті. Починаючи з другої, криворіжці почали відриватися від суперника на безпечну відстань. Посприяли ривку міцні редути та виграний щит. На антракт команди пішли за переваги Кривого Рогу плюс 16. Після відпочинку істотних змін у ході гри не відбулось. Лише у заключному ігровому відрізку криворіжці дозволили суперникові скоротити відставання. Але Дніпро-2, як і раніше, програвав боротьбу під кошиком, даючи гостям шанси все частіше влучно атакувати з трисекундної зони. Зрештою, команда Сергія Корабльова здолала команду Богдана Фріке 92-84. У складі Дніпра найбільше очок набрав Ігор Дубоненко – 22. У криворіжців одразу двоє гравців – Сергій Старцев та Артем Водолазький. В активі наших баскетболістів – по 25. Очок. А вже в неділю Кривий Ріг КНУ КДПУ здобув ще переконливішу перемогу над дублюючим складом Дніпра – 91-68. Найрезультативнішим гравцем у господарів, як і у попередньому матчі, став Ігор Дубоненко – 29 балів. У криворіжців – капітан Сергій Старцев – 26 очок. Після вдалого виїзду Кривий Ріг КНУ КДПУ закріпився на другій сходинці чемпіонату з 8 перемогами у 10 матчах. Команда Богдана Фріке продовжує знаходитись у самому підвалі із скромними 2 перемогами. Одноосібним лідером першої групи є Кам'янський спортклуб «Прометей». Олександр Хрищенко, «Цей день спорт».